Відзавтра у місті запрацюють 4 продовольчих ринки. Таке рішення було прийнято під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Це ринок ранковий по провулку Гвардійському, 21, це центральний овочевий ринок і це Дубівський оптовий і ще невеликий мікрорайон Раков. Відкривається на ринках лише частина, яка здійснює торгівлю продуктами харчування. І так само всім тим, що необхідно для посівної кампанії. Тобто це як саджанці, насіння, пестициди, гербіциди. Ринки працюватимуть лише 4 дні на тиждень. Там будуть дотримуватися умов карантину. Обмежений часовий режим і дотримання всіх санітарних вимог. Тобто це обов'язково відстань між людьми на ринку повинна бути не менше 1,5 метра. Можливо, будемо обмежувати доступ всередину на територію ринку, якщо це буде необхідно. Обов'язково всі працівники повинні бути забезпечені масками і рукавичками, які здійснюють продаж товару. На усіх ринках будуть відкриті туалети, в яких відвідувачі зможуть скористатися антибактеріальними засобами. Коли ринки не працюватимуть, вбиральні будуть дезінфікувати, переконує посадовець. Цих 3 дні, коли ринки не будуть працювати, це обов'язковий час для повної дезінфекції ринку. Тобто всіх місць дотику, протирання всіх місць дотику рук відповідними розчинами і так само дезінфікації поверхні ринку, кіосків і так далі. Хмельницька міська рада просить містян відвідувати ринки лише за крайньої потреби і одягати при цьому захисні маски. Ми рекомендуємо відвідувачам продуктових ринків мати з собою маску, але, звичайно, це їхнє право. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.